22 березня стартує 16-й міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays.ua». Ну, а, власне, вже 23 березня в рамках цього кінофестивалю будуть представлені 4 стрічки переможці проекту «Civil Pitch» фільми громадської активності. Один з режисерів таких стрічок, Дмитро Тяжло, вже сьогодні у нас в студії. Доброго ранку. Пане Дмитре, доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас на ефір. Ми знаємо, що стрічка розповідає про людей, які живуть без юридичного статусу в Україні майже 4 роки, так? Чиї це історії? Це історії двох людей, Олексія та Нурхан. Олексій, на жаль, вже 4 роки та 10 місяців знаходиться в Україні без статусу. Тобто, ну, зі статусом конвенційного біженця ООН, але без статусу від України. Да, і Нурхан, яка минулого року якраз під час Civil Pitch тільки приїхала в Україну, і я зі своїми трьома доньками, і я слідкував за нею, як вона намагається отримати статус. На жаль, Державна міграційна служба продовжила, невідомо з яких причин, продовжила ще на півроку її очікування у статусу біженця. Тобто це люди, які, тобто якщо точно сказати, це люди, які шукають притулку в Україні, да, заради особистої безпеки або інших причин. І є, одразу просто скажу, щоб розуміли, бо почасти, розумієте, коли я навіть кажу, що там про біженців, люди плутають з переселенцями. Це зовсім інші. Тобто переселенці – це тимчасово, да, переміщені особи, да, внутрішньо переміщені особи. А біженці або люди, які шукають притулку, то біженці, тобто є три такі, тобто є статус біженця, є статус людини, яка отримала додатковий захист, це якщо вона не отримує статус біженця, і ще третє Україна дає, це тимчасовий захист, це якщо десь зовнішня агресія і людина заради якби безпеки з-за зовнішньої агресії приїхала в Україну, а додатковий захист – це тоді, коли людина, як сказати, в неї загроза її життю, і вона переїхала в Україну, щоб ми врятуватися. Забули, вибачте, сказати, що назва стрічки якраз така ж є, без статусу Україна. Да, да. І, власне, десь треба почати з самого початку, що це такий унікальний формат, як кажуть організатори для України, взагалі створення стрічок, бо це не просто ви, як режисер, взялися за якусь роботу, а у вас ще й була допомога від громадських активістів. Давайте почнемо спочатку. Як познайомилися з цими активістами і як знайшли спільну мову і спільні точки оці дотику? Ну, по-перше, я, наприклад, Максима Буткевича, який один з лідерів проєкту «Без кордонів», хоча це дуже досить маленький проєкт, ну, скажімо так, там 3 людини, які активно займаються, і інші, якби, більш на таких тимчасових, я так розумію, засадах. Ну, я знав його до цього, але коли вже представляли, Катерина Бабіч представляла проєкт під час Civil Pitch, розповідала, ну, спочатку я навіть не думав, якби, що я візьмусь за цю тему, начебто, знаєте, це дуже досить тиражова тема взагалі в документальному кіно, якщо, ну, і ви бачите, що це топ-тема в Європі зараз, да, я був в резиденції Швейцарії, там взагалі навіть в маленькому місті там висять плакати «Refugees out» або «Refugees welcome», і всяке таке, така війна йде якби всередині навіть маленького міста. І я не думав, що в цьому є якийсь певний потенціал. Але потім, коли ми вже занурились, коли мені Катерина розповіла більш докладно, я побачив, що, ну, мене деякі речі мене взагалі обурили, просто обурили. Бо, наприклад, якщо я вам скажу, що мотивувальна частина судового рішення від держави, не судового рішення, а мотивувальна частина адвоката захисту міграційної служби, коли вони відмовляють у статусі, да, і людина, коли відмовили у статусі, ви подаєте в суд на Державну міграційну службу. І ви потім, йде судова справа. Я вам скажу, наприклад, навіть в мене, ну, я викладаю в університеті, і навіть в мене є студент-сірієць, який зараз судиться з Державною міграційною службою. І, хоча він вчиться на стаціонарі за контрактом, але він пропустив один день і не прийшов з цим папірцем, і йому зараз якби, да, і йому загрожує депортація. Але повернемося, як, скажімо так. Просто я вам скажу, що наскільки це захопила мене ця тема, розумієте? І я читаю судову справу, і адвокат каже, що адвокат в судовому процесі каже, що згідно Конституції Російської Федерації
громадському активісту з Росії. Він каже, згідно Конституції Російської Федерації, Росія є демократичною державою, політичні переслідування заборонені, тому вам нема чого боятися, і ви можете повертатися до України громадянського походження свого, свого громадянства. Де юре, тобто, все правильно. Ну, як де юре? Як український адвокат може взагалі в українському суді полагатися на країну, вибачте, агресора? Тобто, мене це трошки, і це, розумієте, і це не поодинокий випадок, це просто, я був на засіданнях про добровольців, в добровольцях, наприклад, теж доброволець з Узбекистану, та сама, адвокат піднімається і каже, що, вибачте, але Узбекистан став на рейки демократичного перетворення, вам нічого боятися. На сайті президента Узбекистану висить указ, всі люди, незалежно від статусу, доброволець, медик, волонтер, будь-якого, які брали участь у конфлікті на сході України, 10 років позбавлення волі, якщо ви повертаєтесь в Узбекистан. Тобто, і це, це адвокат захисту показує адвокатам ДМС, тобто, в суді. Тобто, навіть якщо він був доброволцем, чи вона, або волонтером, або медиком, або людина, яка взагалі, може, там не брала зброю, але якось вона була дотична, і десь там вона в якихось списках, коли вони повертаються в Узбекистан, то їх чекає 10 років позбавлення волі. Це я трошки якби занурився у іншого, але щоб ви розуміли, розумієте одразу масштаб. Да. Стрічка насправді, розумієте, я вам скажу, що в стрічці я тільки, скажімо так, якщо порівняти масштаб проблеми і те, що я показав в стрічці, то це капля в морі. Розумієте, це просто капля в морі. Я просто обозначив головні проблеми, з якими стикаються люди. Тому я і обрав двох людей. Розумієте, одна людина, яка пройшла до Верховного суду в пошуку, судилася до Верховного суду, де йшла, програла, отримала статус конвенційного біженця, тобто за конвенцією ООН у нас працює уповноважений ВКБ ООН за правами біженців, тобто і чекає на переселення, і вже один раз йому відмовили. Угу. І інша людина, яка, знаєте, якби така з надіями приїхала в Україну, і вирішила, що вона тут залишиться, що тут буде їй спокійно і безпечно, бо там в її країні їй загрожує небезпека як журналістці. Але, на жаль, тобто вони стикнулися з тим, з чим стикнулися. А всі ці проблеми, всі ці перепони, вони якось, ви спостерігали, як вони впливають взагалі на історії цих самих людей? Тобто вони десь ламаються на якомусь етапі? Розумієте, про взагалі про людей, які про шукачів притулку, не можна казати якби так узагальнено. У кожного своя історія, і іноді, коли вже доходить до якихось рішучих дій, то знаєте, я теж побачив, що кожен сам за себе і намагається просто вижити, або просто якось влаштуватися, скажімо так. Да? І різні люди обирають різні шляхи. Це те, щоб не звинувачувати там агульно, знаєте, якщо там в корупції чи щось, але є і такі шляхи, я вам скажу, і вони працюють. Це так, якби я вам скажу таким політкоректним натяком, да? І вони працюють дуже добре. І є навіть відомі приклади. Да? Дивіться, я зосередився на стані. Зрозумійте, ви просто ніхто і ніде. І ви не знаєте, що буде далі. У вас немає старого дому і ще немає нового дому. І уявіть собі, що ви так живете. От мій персонаж Олексій приїхав в Україну, знаєте, з надіями, що постмайданна Україна стала на демократичні перетворення, все. Але я вам скажу, що зараз, до першої інституції. Але зараз він змінив, я думаю, свою думку, і взагалі багато людей змінюють свою думку, особливо коли вони стикаються з державними органами України. Розумієте, вони змінюють свою думку і розуміють, що трошки інше ставлення. Тобто головні проблеми: людям нема де жити, люди не мають права працювати. Навіть якусь, знаєте, якби давали тимчасову посвідку просто на якусь тимчасову працю. Да? Дивіться, вам як. А що вони роблять? За що вони живуть? Всі виживають як хто може. Хтось, дивіться, уявіть собі, що, от, наприклад, у Нурхан, в неї три доньки, да? І от коли вона приїхала в квітні минулого року, да? А потім настав що? Вересень. А всі три доньки, вони, як це називається, не знаю, російської погодки, тобто вони на рік, у них різниця в рік. І всі до школи йдуть. Треба йти до школи, але як?
І, на жаль, навіть, я вам скажу, навіть, на превеликий жаль, навіть партнери, виконавчі партнери УВКБ ООН, ні Державна міграційна служба не допомогли цій жінці в тому, щоб влаштувати дітей в школу. Хоча це прописано в Конвенції ООН. Тобто, якщо ви не можете, як скажімо так, лишити дітей в праві на навчання. І навіть навчання в тій культурі, якби їх рідній культурі, в якій вони належать. Але допомоги вона ніякої не отримала, навіть просто такої, як сказати, адміністративної. Да, вона це робила дуже тяжко, все це сама, це їй дуже тяжко вдалося. В неї вона взагалі гіпертонік хронічний, я там іноді її навіть просто заставляв іти до лікаря. Слава Богу, що в медичній допомозі її не відмовили. Але це теж, на жаль, розумієте, в нас дуже такий обмежений формат, да, тобто 25 хвилин. Я дякую дуже організаторам DocuDays, мені дозволили зробити 33 хвилини, бо просто я не міг, я вже і так далі втиснути ці перипетії. Дивіться, просто щоб ви трошки розуміли. Якщо ви що таке статус біженця? Це такий паспортного вигляду документ, який ви отримуєте через півроку, рік або навіть, може, 2 роки після розгляду Державною міграційною службою. Щоб ви розуміли статистику, за 2017 рік 735 заяв і отримали тільки 35. Цього року 383, отримали статус біженця 24, а на додатковий захист отримали 75. Тобто 283 людини були відмови. Я не кажу, що всіх треба, да, там є різні, але процент, знаєте, особливо, наприклад, там, коли 35, це дуже низький процент. Угу. І я вам скажу, що якщо ви просто знову я в ці такі соціально-політичні, Україна приймає не дуже багато, не порівняно з Білоруссю, не порівняно з Молдовою. Угу. Я не буду зараз статистикою вас А в мене таке питання. От фільм знімали рік. Так, майже рік. Майже рік, так. Побачили системні? Я працюю як режисер-оператор, тому це допомагає мені наближитись, і тобто я намагався майже рік слідкувати. Ну, все воно так і було. От у нас така песимістична бесіда виходить, але реально. Побачили ви системні зміни, які зроблять легшими життя майбутніх шукачів притулку в Україні? Дивіться, я на цьому не фокусувався, щоб я їх шукав прямо, да? Але я вам скажу не те, що відчуття, а фактаж. Да? Хоча я за освітою не журналіст, але я вже декілька фільмів робив з активістами. Мене це цікавить, коли фільм щось змінює, розумієте? Або навіть хоча б показує, де ця точка. На превеликий жаль, я можу констатувати, що не видно цих змін. І по тих судових процесах, яких я був, завтра буде процес Шехтмана, теж відомого блогера, який судиться. Державна міграційна служба написала те саме, тобто вам нічого не загрожує в Росії. На жаль, шкода мені це казати, але я вам скажу дві такі речі. Я не побачив в проблемні моменти якихось дій і якоїсь допомоги від державних наших органів, да, Державної міграційної служби. Я не побачив, на жаль, від УВКБ ООН теж того самого, якихось дій, перевірок, і це є в моєму фільмі, про ті проблеми, які стикалися. І, на превеликий жаль, я можу констатувати, що не існує такого сильного громадського, скажімо так, лобі або тиску на те, щоб зміни ці працювали. Я не можу назвати якусь велику потужну громадську організацію, яка займається проблемами саме на законодавчому рівні. По законодавству ви отримуєте цей паспорт, біженця, статус біженця, це не паспорт, це паспортно-виглядний, як воно там... Документ. Да, документ, да. І 17 гривень допомоги. І все. Це єдиноразова допомога, і все. І 5 років ви чекаєте, поки ви можете подаватися на громадянство України.
Ну, 17 гривень можна почекати. Да, звісно. Звідки взялася ця сума цікава? Яким чином вона була вирахована? Я не знаю, як вона вирахована. І навіть, розумієте, потім для тимчасового утримання у нас тільки, здається, два або три табори. Здається, два табори. Один на 110 осіб розрахований, а інший, я не пам'ятаю, в Закарпатті. Куди діватися іншим? І те, я вам скажу, що, наприклад, якщо ви сім'я, і у вас є діти, трошки легше, бо звертають увагу, і якщо ви один чоловік, то це вже змінює. Я вам скажу, де я побачив це, я дійсно побачив дискримінацію чоловіків. Знаєте, у нас кажуть про дискримінацію жінок, але я побачив, наприклад, в випадку Олексія, дискримінацію чоловіків. Якщо ти один чоловік і ти шукаєш притулку, тобі ти не отримуєш матеріальну допомогу, ти не отримуєш, ну, тобі не шукають житло, тобі не пропонують жити в таборі. Ну, тобто багато яких речей. Тобто, і те, що я хочу сказати, що невеличкий проєкт «Без кордонів», який вже декілька років працює на те, щоб хоч якось полегшити цей стан людей в цих тяжких обставинах і намагаються щось змінити, якби в ці, ну, як скажімо так, змінити прямою дією. Да? Угу. Тобто, наприклад, якщо вигнали з квартири людину, бо дізналися, що вона біженка і що вона політична, її просто вигнали з квартири, треба було одразу знайти якесь помешкання, якісь матраси, які, бо помешкання було без нічого. Тобто, і таку, знаєте, як швидка допомога. Ну, для усіх нас і для тих, хто хоче зробити, принаймні, якийсь перший крок, і аби дізнатися більше про такі проблеми, які є в Україні, завітайте дійсно 23 березня на фестиваль DocuDays. О 5 годині. О 5 годині, так. І подивіться стрічку Дмитра Тячлова «Без статусу Україна». Дякуємо вам. Дякую дуже, да. Дякую.